На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає, та ще й б'є за тим, що сила є. Примір недовго показати, та цур йому не що чіпать, а щоб в кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуючи дурне ягня, само забилося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк. Такий страшенний, та й здоровенний. Так-так прямісінько і біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердечне, та дрижить. А вовк, не наче комісар, мовляє. Він, щоб присікатися, знайшов причину. Та що си ти, собачий сину? Тут коломутиш берег мій, та квапиш ніс поганий свій у чистую оцю воду. Та я тобі за цю шкоду, ти знаєш, що зроблю? Як муху задавлю. Ні, панечку, ягня йому мовляє. Водиці я не сколотив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди в цім немає. Бо я стою не там, не треба пити вам, вовкам. Та себто я брешу. Тут вовк йому гукнув. Ти бач, таке мале, ще й базікать стало. Такого ще поганця не бувало на нашому селі.